У Ємені спалах епідемії холери. Другий протягом року. Вже зафіксовано понад 8 тисяч хворих. 115 осіб загинули. У столиці Ємена Сані, підконтрольні повстанцям хуситам, через спалах епідемії оголосили надзвичайний стан. У Міністерстві охорони здоров'я Ємена кажуть, через військові дії у країні система охорони здоров'я неабияк постраждала. Медики не в змозі подолати епідемію самотужки, тож закликали міжнародні гуманітарні організації надати країні необхідну допомогу, аби подолати смертельну епідемію.